Бетон Нова Інтернешнл – провідне підприємство будівельної індустрії України, яке багато десятиліть виробляє високоякісні залізобетонні вироби з вітчизняної сировини. Високоякісна продукція заводу користується великим попитом та успішно реалізується як на українському ринку, так і за кордоном. Сьогодні Бетон Нова Інтернешнл виробляє більше 300 найменувань виробів, серед яких опори ЛЕП різних модифікацій, фундаменти ЛЕП, дорожні плити, а також залізобетонні вироби для будівництва підстанцій і багато іншого. З 2018 року Бетон Нова Інтернешнл налагодили випуск нової продукції в нових формах та на новому обладнанні, а саме стояки центрифуговані, конічні, з різноманітним навантаженням СК-105, СК-120 та СК-135. У 2019 році Бетон Нова Інтернешнл за замовленням енергетичних компаній України запустила унікальне єдине в Україні виробництво центрифугованих конічних секційних стояків СКС-26, СКС-22, що складається з двох секцій. З'єднання секцій стояків відбувається на будівельному майданчику, що дозволяє їх транспортувати звичайним транспортом навіть до важкодоступних районів або районів щільної забудови. Стояки успішно пройшли випробування на перевірку міцності та тріщин. Стійкості. Секційні стояки з двох секцій довжиною до 40 метрів можуть використовуватись для телекомунікаційних проєктів, операторів мобільного зв'язку, для військових цілей, пожежних вишок, аеропортів, морських і річкових портів. Бетон Нова Інтернешнл – це єдине в Україні підприємство, яке виготовляє залізобетонні стояки марок СЦС, СНЦС, СК, СКС, яке не стоїть на місці і почало виготовляти стояки центрофуговані конічні нестандартної довжини, починаючи з 6, 7, 8, 9, 10 і до 18-20 метрів з різними видами навантаження. Дані стояки можна використовувати в освітленні мегаполісів, котеджних містечок, житлових кварталів, парків, автомагістралей. Можливо виготовлення індивідуальних замовлень залізобетонних конструкцій за кресленнями замовника з професійною консультацією технологів. Крім того, Бетон Нова Інтернешнл виробляє різні види високоякісних металоконструкцій. Зробіть замовлення за нашими контактними телефонами або завітайте до нас на сайт, де з нами легко зв'язатися за формою зворотнього зв'язку. Контакт-менеджери Бетон Нова Інтернешнл оброблять ваш запит, сформують відповіді, зв'яжуться з вами і нададуть професійну консультацію.